У попередньому епізоді Hot Wheels найкращий гонщик світу. Протягом перегонів вам допомагатимуть ваші штурмани. На такі змагання запрошують лише один раз. Другої спроби не буде. Хай йому, двигун перегрівається. Вибування у зоні 1. Вибув жовтий 1 і зелений 2. Залишилося 6 пілотів. Епізод 3. Перевал. Готуйтеся до зміни місцевості. Я присяду на мотоцикл. Синій, попереду розвилка. Один з вас поїде вгору через перевал. Інший поверне вниз на кам'янисту ділянку. В цілому маршрути однакові, тож обирайте самі. Я їду на кам'янисту ділянку. Зелений один, їдеш на сніжний перевал. Жовтий два, їдеш на кам'янисту ділянку. Сині, обережно з червоними. Вони спробують вирватися вперед. Червоний один. Тримає мотоцикл під контролем. Його кидає у всі боки. Скинь швидкість, намагайся уникати заносів. Намагаюсь! Сині, відірвись від нього. Нічого не бачу! Червоний один вибув у зоні 2. Залишилося 5 гонщиків. Так, тримати, червоний 2. Ти на вершині. Спускайся і покажи, як треба стрибати. Зелений, тримай лівіше і стрибай через міст. Ти не один. Твоя гальмівна трубка вийшла з ладу. Я втратив керування, не можу зупинитися! Синій один вибув у зоні 2. Залишилося 4 гонщики. Короткий шлях спрацював. Ми знову попереду, але обережно. Далі крижані ділянки. Наздраняй його! Не гальмуй, червоний! Далі буде.